Всім привіт-привіт. Пусті баночки за останні місяці. Як завжди назбирала, потрібно вже викинути. Виходжу до вас в ефірчик. Так, що в нас закінчилося? Закінчився отакий кондиціонер «Молоко і мед». Дуже мені подобається. Шампунька трошки раніше. Кондиціонер, тільки що чудова серія, але потрібно підібрати. Не всім підходить. Закінчилась оця зволожуюча масочка. «Оптималс» теж дуже люблю. Зволожуюча маска підходить і потрібна любій шкірі. Жирній, комбінованій, сухій, так що теж рекомендую. Парфумовані дезодоранти. Чоловічі і жіночі. «Міт Джордані», «Містер Джордані». Якраз так в парі і однакові закінчилися. Класні дезики, держать, тримають аромат, непотрібних запахів не з'являється, рекомендую завжди. Серії «Новеч» закінчилась ось така сивороточка з ретинолом. Взяла, була по акції, задоволена, зменшує зморшки, підтягує трошки так личико. Клас, ну «Новеч» це взагалі супер лінійка. Закінчилась есенція отака «Новеч», теж завжди її подобається. Але та, що була раніше, така як лосьйончик, мені більше подобалася. Ну, це теж хороша. Крем для рук «Новеч» закінчився, SPF 25, захист від сонця, зволоження. Супер омолоджує ще ручки, крім того, що зволожує. Рекомендую. Закінчився отакий гель для вмивання. Дуже мені подобається із серії «Оптималс». Це той, що із скрабинками. Є ще кремовий ніжніший, це з голубими скрабинками. Дуже гарно очищає шкіру і не підсушує. Серією «Велошопі» закінчились вітаміно-мінеральний комплекс, омега-3, всім нам дуже потрібна, кальцій з вітаміном D теж потрібен, зараз вам отак покажу, і пробіотик. Теж це все дуже завжди розповідаю, як потрібно для нашого здоров'я, не тільки вкладати потрібно, да, в макіяж, там, в квартири, в машини, а потрібно вкладати і в своє здоров'я, корисні продукти, яких зараз не вистачає в нашому харчуванні. Далі, закінчилась сивороточка «Оптимус», дуже люблю цю, взагалі всі сиворотки люблю. Червону особливо мені вона подобається, яке після неї стає личико. Сиворотка наноситься під крем, щоб крем як проводник для крема. Закінчився нічний крем «Діамонт», теж мій улюблений, тільки зручна баночка, що не потрібно десь там в неї залазити, да, з дозатором. Але важко доставати ось там внизу. Може, дівчатка, як хто знає, як звідти його дістати, напишіть, будь ласка, в коментарях. Дуже жалко, що прийдеться викидати трошки кремчика. Закінчилась отака шампунька велика із ромашкою, авокадо, 2 в 1. Теж завжди її розказую, люблю. І маленька закінчилась. Мені допомага Діанка, якщо в нас бистренько зараз, швиденько все входить. Закінчився у Діанки, в донечки, гель для вмивання. Це завжди хвалю для підлітків. Дуже чудова серія з ацетиловою кислотою. Підсушує, запалення зніма. Там ще є тонік, крем, масочки. Так що зверніть увагу, якщо у вас є ці проблемки. Зубні пасти закінчились на травах і відбілювальна, теж дуже завжди хвалю, пасти наші чудові. Закінчився такий кондиціонер. Була раніше серія «Хайрік», зараз уже її нема, дуже чудова, мені подобалась. Але зараз є серія «Долоджо», закінчився такий рефіл. Вигідно, шампунь такий проти випадіння, у бутилочку наливаємо і користуємося. Да, з «Велошопі» ще закінчився дитячий вітаміно-мінеральний комплекс, донечка п'є з 2 років. Зараз нам уже майже 12, по 2 штучки даю їй. Скоро будемо на дорослий велнес переходити. Закінчилась масочка для п'яток з маслом ши, гліцерином. Якщо у вас сухі п'ятки, хвалять дівчатка, навіть тріщинки залічують нею цією масочкою. На ніч нанесли хорошо, ще можна носочки вдіти і побачите результат чудовий. Консилери закінчились, це мені донечка допомагає. Для шкіри навколо очей. Скриває недоліки всі, маскує, дуже гарний. Закінчився крем для шкіри навколо очей «Новеч плюс» проти зморшок, теж серія бомба. Закінчились такі масочки маленькі, це для лиця з лимончиком, морквою, імбирем. Отака для лиця, такої, де тканинна масочка, так. І для волосся закінчилась ось з авокадо. Це ми вчора, ми беремо одну масочку на 2 з донечкою, і нам якраз вистачає, і волосся стає дуже чудове після неї. Гладеньке, не пушиться, це з авокадо, є ще з бананчиком, там декілька є видів. Ага, і маска ось із гранатом. Дуже її люблю, вона так оновлює личико, стає сяюче таке, класно.
Ось такі мої пусті баночки за останні десь пару місяців. Продукт чудовий, рекомендую, якщо хочете підписатися, пишіть, допоможу зробити кешбек 15% і теж робити собі покупочки в своєму онлайн-магазині. Всім мирного неба, гарного вечора, нехай вас все буде добре. Пока-пока, пишіть.